Вау! Клас! Ура! Це нас так багато буде спати. Ну, в цілому просто на уровні. Так, тут все, наче каже директорка нам, що все розміновано, все хорошо. От, ну все до спортом будемо займатися там. От, на всякий, знаєте, пожарний. От, ну, мені казали, що точно все хорошо. Ну, класно буде. Ще з того, як тут були активні бойові дії, тут жили ЗСУ. От, і того його дуже сильно покоцали. Тут в школу було, кажуть, 3 прильоти. От. В нашій кімнаті, якщо ви помітили, там зверху теж вікна нема. От, там у нас постійне провітрювання. Не зловживаємо матюками, так? І якщо ви вже таке відчували, ми такі ми відповідальні за себе. Ми відчуємо, ми зловжили, так? То вже прям було щось то занадто. Або твій друг хоче такий, то занадто, друже, краще закинь на донат, то ми кидаємо на донат. Хорошо? Домовилися? Хто за це, підніміть руку? Демократія. Я точно не походу суддя. Як кажуть деякі лінгвісти, це називається лінгвістичний детермінізм, які кажуть, що мова дуже багато впливає саме на логіку мислення людини і бачення світу. Ось чому важливо переходити на українську і бачити себе в цьому ключі. Це не доведено, тому називається це лінгвістичним детермінізмом. Детермінізм слідше вважає, що це определяє твою долю, логіку, це типу дуже така радикальна теорія, яка є такою суб'єктивною, але одночасно це має певний сенс. Капуста, помідорчики, перчик. Ну, то ми з жіночкою садили. В принципі, чувствував, що буде вона. Ну, це, ну так, чуйка якась. А можна нормальні слова казати? Що підраз і підраз. Отам за дверями починається робота. І вона почнеться завтра, о 9. У мене ще одне запитання є. Якщо, наприклад, в мене сесія, да? І як мені відлучатися, де тут є інтернет, де тут можна таке місце мати, щоб достати сесію нормально? Конструкт, який створений під впливом індуїзму і буддизму, і так само загалом на релігію індусів дуже багато вплинуло саме ці моменти з монголами. Ти знімаєш, як я курю? А хоча б знімай. Мама розсердиться, вийде з окупації і вб'є мене хай краще тут, ніж вона буде там. Бо вона виїжджати не хоче. А вона На окупованій території на Донеччині. Вона ні в яку сторону їхати не хоче. У мене тут вдома, у мене тут помідорчики. це в мене бабушка така. Ну вона, правда, у них не окупована, але обстрілюють дуже часто. Просто кажуть, як я поїду, йобнуло. Ну, другий раз же ж ти йобне в одну точку. Знаєте, що я зробила? Я зайшла, завернула каву, мене зараз штирить. У нас хвилина мовчання. Спочатку. Зараз
Мені було складно пояснити бабусі, що я їду кудись і мені там не будуть платити. Я там буду працювати і мені там не будуть платити. У нас також така штука була. А бабуся каже, а на що ти туди їдеш? На моє перше волонтерство теж так всі казали. Головне не казати, що ти сам ще й доплачуєш. Так, хто ще там з салатами буде? Давайте сюди. Ви поторгашуєте. Тут зараз пахне російським солдатом, якщо чесно. Ну, Путіном пахне. Зараз наша експозиція, із-за того, що ще зовсім недавно в нас були бойові дії, розпочинається саме з того, що ми пережили кілька місяців тому назад. Перше, що ви можете бачити, це речі, які розповідають про наслідки того, що ми можемо бачити на власні очі. Ось поруч зверху лежать залишки радіоуправляємих ракет, якими був знищений Макарівський мост, той мост, який ремонтується. Ну і самі цікавіші документи нашої виставки. В селі Гавронщина поблизу Макарова був знайдений так званий щоденник якогось російського солдата, якщо його можна назвати російським. Але що саме цікаве, написано війна, тобто навіть, хоч в них і в Росії говорять, що спецоперація, але чомусь він вже вважав війна. І щоденник закінчився після того, як проїхали село Бородянко, попали під обстріл. Тобто він навіть не встиг записати те, що він приїхав в село Гавронщину, де знайшли цей щоденник. Можливо, за нашою версією, він був вбитий. Ну, на сьогодні остання цифра, яка звучала офіційно про втрати цивільного населення, це 234 людини. З них це 4 дитини. Дійсно діти, яким було до 16 років. Одного хлопчика в Колончині застрелили кулею в затилок, причину смерті немає в кого дізнатися. 3 дітей були вбиті під час евакуації разом зі своїми батьками. Їхні машини, в яких вони виїжджали, просто були розстріляні. Мета – зробити свій вклад у відбудову України, вийти з зони комфорту. Моя ціль, щоб ніхто на мене не обіжався. Я не хочу, аби діти танцювали свої вальси на руїнах шкіл. І ми, напевно, що для цього якраз є тут, аби просто виправляти те, що вже сталося. І зараз в моменті не потім, а вже зараз робити все можливе, щоб потім цього знову не повторилося. Я почуваюся якось бурхливо, але не в тому плані, що гей, бур, а в тому плані, що занадто багато якихось емоцій тривожних водночас. І ти не можеш так різко зупинитись і бути мега щасливим, мега радісним і мега відкритим. Мене надихає це місто тим, що тут гуляють діти, їх багато, вони веселі і щасливі. Ідеш через розбомблений спортзал, де немає вікон, а там люди грають в футбол, і ти розумієш, що війна не ставить твоє життя на паузу. Та він зараз програє, в нього 3 тузи буде. Ну, красиво. Повітряна тривога. Повітряна тривога. Друзі, повітряна тривога. Ой, все. Бачиш 3,1. І ти можеш походити тільки. Тобто це натуральна білявка. Угу. Прикольно. Мені подобається білявка. Якщо ми досліджували критичні питання. Я його зробила у Вінниці, коли ми евакуювалися перші кілька днів. Вибух, вас зупиняють, починають там багато роками пояснювати, як правильно евакуюватися, щоб вас відволікти. Потім починає дуже швидко гнати по маршруту, і ти бачиш людей, не бачиш крові,
І думаєш, ну, мабуть, давно лежать. Але в той момент думаєш про свою безпеку, і біжиш далі, і потім я подивилася в новинах, що власне трапилося. Ці люди там давно, вони буквально 2 хвилини перед цим померли. І мене дуже вразило те, що у них, як виявилось потім, були 2 Йоріка з собою в переносці, і в них переноска була точно такого ж кольору, як у нас. Доброго ранку. Добре. Рома, як спалося? А я вас перший спитав. Да? Повага. Мені як завжди. Добре. Найкраще. Нам теж. Вам прекрасно. Ось територія, якщо ви бачите, там вон гаражі, в тих гаражах теж вони були. І ось за цим парканом вже були і буряти, і росіяни були. Але оце якраз ми тікали через сам тір. Я не знаю, як ми ті ноги піднімали. Як воно, мені здається, що зараз я вже не перелізла. Ми так бігли, ми десь 90 сантиметрів, і дитина ще з нами інвалід була, так що ми отак бігли, стрибали, перелазили, навіть не відчуваючи тих усіх перешкод. Я не знаю, як це відбувалося. От навіть і сьогодні я не можу зрозуміти. Коли я прийшла в школу, то я просто кричала. Я навіть говорити не могла. Я те, що побачила, що тут відбулося, бо в той же ж день ми то бачили, але це було зовні, внутрішньо воно не так було видно. І коли я прийшла в цей кабінет, я просто впала на коліна, я кричала жах. В чому винні діти? В чому винні? Я такого жахіття ще не бачила. І коли в Макарові ще ж не зовсім було прибрано, і руки валялися, і голови валялися, і кишки висіли на проводах. Це просто було жахіття. Просто було жахіття. Скільки ж тобі років? 29. Дочка, ти согласна, що тобі 18? Та вже давно не 18. 18. А вам скільки? Я вже не питай, бо буду плакати. Кому ти нужен? Привіз мене сюди син. Я жив, дочка, в селі. У нас розбито. Не хоче дочка плакати, а воно саме плачеться. Прожив життя, дочка. А тепер ніхто не знає, що немає. Цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється. Ой, не йдеш, хай собі. Було б класно поговорити з місцевими, але я думаю, що я їх налякаю, якщо я скажу, що я не звідси. Що може вони подумають, що я, не знаю, якийсь не українець чи що. Ні, ну, скоріше всього, тебе сприймуть як приїхав спросити, як у нас дела. Просто я це переживала в 14-му, я це переживаю зараз, будучи вже майже ірпінчанкою, тому це просто таке. Дивлячись, як підійдеш, звісно, якщо ти будеш коректним, все буде окей, вони тобі розкажуть, це нормально. А як коректно? Просто спіймати вайб людини, насправді. Часто, коли я йду кудись на якісь історичні місця, я люблю ту пам'ятку доторкнутися до неї. Я люблю її відчути. Приблизно так само і тут. В
Вчора, коли я йшов, був паркан, і місця від куль, я від них торкався. Просто відчувати те, що воно справді є, воно справді відбувається зараз в нашій країні. Це додає якогось такого більшого розуміння. Ага, так, справді. Оу. Йой. Ти уявляєш, в той вечір чи в той день впав снаряд і все горіло всередині. Тобто це чорне від полум'я. Якщо там були люди, то я не впевнений, чи хтось там вижив би. Киця, киця. Без хвостика. Та як ми живемо? Отако й живемо. Виживаємо. Вон хата. Півдома знесло. Нічого, терпімо. Ще окна стеклить будемо, двері. Таке, ну ще нічого. Була комісія, але ще нічого не вирішили. Чи буде виплата якась, чи не буде. Прийдеться за свої гроші все ставити. Це я з цього вдома. Валік, у кіно попадаєш. Здорово. Здравствуйте. Привіт. Діти гуляють. Ну, що робити? Ну. Діти гуляли і будуть гуляти. А у вас тут територія розмінована? Так. Тут немає. Що змінило? Та, життя далі йде. Ну, а що ж, діти? Звісно, іде. Жити треба. Воно квартири попадали, всі вдома падали. Вот. Второй этаж. Я взагалі-то це доччина квартира. І вона з дітьми, вона в в'їзді на Западі. А я в селі Гаврунше, ну там теж таке. Мабуть, ви знаєте, що таке. Там бой йшов взагалі. Так я з жінкою сидів у підвалі, аж посивів і похудав на 6 кг. Хочете, йдіть, гляньте. Дівчата, до нас кореспонденти йдуть. Ну так хорошо. Замикає. Ми живемо в селі, це дочка тут живе, а ми жили в селі. Коли почалася, ми всі були там. Да. Були там, переховували з погребу. Ми сиділи в окупації, а потім ми втікали, а батьки в мене залишились. А я з дітьми і чоловіком тікала. Але з самого початку, в перші дні, люди не боялись. Не боялись, бігають, те по хліб біжить, те туди, а воно летить усе. Ну то це ж ще поки магазин був, а Ну, потім то ще вже як магазин. давай вони вже показують себе, до люди давай масово виїжджати. Все. А вони почали розстрілювати. А потім вже вони давай і не відпускати, тому що хто попадав під те, хто сумів вискочив, хто не вискочив. Мого Так. двоюродного брата розстріляли, внука розстріляли, дівчинку. І зараз вона, можуть, операції роблять, тому що коліна поперебивали. Ну, таке. Ну, будемо надіятися. що щось те. А можна тут субтитром кинути мій номер для самотніх дівчат? Так, да, це бізнес. Ви розумієте, те, що на м'ясі побудували цілу імперію, і м'ясо продається.
Ми можемо просто по-іншому, набагато екологічніше, набагато нам вигідніше, саме людям, а не для бізнесу, робити і якби збагачувати ці землі. Маю на увазі, що капіталістичні, реалістичні погляди саме на використання тваринного ресурсу є доволі різними. І просто мені дуже не подобається ця теорія, коли йде якесь велике загноблення капіталізму як самого, при тому просування якихось соціалістичних ідей. Ти кашу їш? Ні. Давай сюди. Сюди давай. Нам ще Романа порція. Супер, оце тема. Там ще Влад, Юля. На, це тобі. Я не буду. Валентина. Будеш, Данило? Даня, будеш? Ні. Вони ще не їли. А зараз в мірі животних ми бачимо, як все-таки хижак здобув свою здобич і зараз може дуже з великою насолодою розділити її. Але як ви дійшли до того, щоб ідентифікувати себе як українець, українка і спілкуватися українською? Бо в мене цей процес довго відбувався. Якщо хочете хтось розказати, то я буду рада послухати. Працювали, я розумію, що вони були. До того всі чогось вважали, що вони є українкою або українцем. Це як якийсь, типу, постфактум, що типу ви народились з цим, але я говорю не про громадянство, типу, це не те, що вам дається. Це просто самоідентифікація. Хтось може дати добавки? Давай. В нашому столі на одного хижака більше. Чуєш, Данило, хочеш тобі ще один сюрприз зробити? Який? Сосиску бери. О, а це я. Давай. Я почала розуміти, що я людина з центральної області, тобто з Київської, і у нас ніколи не було такої проблеми, що я не знаю української, я завжди балакала українською, тобто я не балакала суржиком. Я не люблю слово суржик, бо суржик це не те, що є, це діалект в більшості своїй. Також. Так. Це стіл, який доїдають. А ці стіл... Все, компот можна, да? Данило, мені половину. На. Да. Ділёшка. Ти будеш? Та ну з бані не їм. Та давай, кашу. будеш? Да, половинку. Добре, половинку. Ще. Кушаємо. Наші хижаки заключили пакт. Молодого-Ріббентропа. По ділёшки каші. Про ненапад. І секретний протокол по поїданню всього іншого. Я лишаю, причому. По-братськи. Ну я заберу її собі. Дякую. Напевно, це сталося, коли мені було 14-15 років, коли я почала розуміти, що моя сестра займалась дуже жорсткою російською пропагандою, була ополченцем ДНР, в Криму постійно пропагувала цю всю діяльність, потім стала військовою на боці Росії і сталася окупація Криму, а це було таким, як моїм раннім домом. І я мала туди переїжджати, коли мені було 4 роки. Але так як це не сталося, сталася окупація, стався Майдан. І типу я тоді цього не розуміла, але пізніше все-таки я якимось сенсом це прорефлексувала. А що там у нас по тому фронту? Західний фронт без перемін, да? Ну тобі ж сказали, що всю їду лишню принесли сюди. Там більше нема лишнього. Якось так. Дякую. Зігрівай себе простими речами, зігрівай себе теплими думками, лови кожен промінь, що можеш відчути. І пий солодку отруту. Ти можеш згадати, ти можеш забути, але ти
Ми працювали в ДСНС, частині весь цей час, і друг мого дитинства, пожежник, був застрелений в перші дні війни в Токмаку. І коли я тільки прийшов в частину, мені було дуже складно. Я дивився на цих людей і це було просто морально дуже складно не думати про нього. І ще виявилось, що 2 людини з цієї частини були його одновзводниками, жили з ним в одній кімнаті. І стільки ще мені там розказали якихось моментів, це було важко. Але в цілому це допомогло мені якось, напевно, впоратись більше з тим, що я більше ніколи його не побачу. Дякую. Я все. Знаєте, можливо, інколи я живу в якомусь своєму маленькому світі, де не відбувається майже нічого, бо я просто одна, ні з ким не спілкуюся, і інколи величезна кількість людей показує мені, наскільки все-таки болючий цей світ, наскільки це жахливо бути живим і відчувати ці всі емоції. Особливо під час війни. Наразі я розумію, що війна і ті люди, ті хлопці, ті дівчата, які загинули, яких я особисто знала, вони знали, на що вони йдуть, і насправді я сумніваюся, що вони б хотіли, щоб наскільки побивалися. Але якщо Бур-бур-бур-бур-бур-бур.